При всьому цьому відбувається цікавий момент. Як тільки дійсно з'явилася інформація про те, що яке вікно можливості відкрилося, в ЗМІ, а також говорячи голів, які асоціюються з Банковою, ментально з'явилися дописи або статті, що вибори одразу після замирення сприйматимуть фрагментації суспільства та досягнення політичних цілей ворога в цій війні. Вибори в Україні після, якщо навіть зараз буде заморозка, все не потрібно. Якщо перекласти це з Офісно-президентської республіки, мови Офісно-президентської республіки на людську, то вибори не потрібні країні, потрібні тільки ворога. І скажи, будь ласка, а що відбувається? Це на тлі того, що всі соцопитування показують, що Зеленський може навіть з першого туру не вийти в другий. Це вони почали відтерміновувати вибори, які невідомо взагалі коли будуть. Вони знову трясуться над виборами. Вони що, думають, що вони хоч колись виграють, чи навпаки? Вони, розуміючи, що не виграють, зараз хочуть унеможливити їх. Що відбувається? Ну, у вікно можливостей влетів Діма Литвин і почав гадити всюди, я можу так сказати. Це його фірмовий знак, фірмова поведінка, одразу все переводити, як тільки з'явилися шанси на те, що можна буде перейти із саме в співпрацю, або не те, щоб в співпрацю, а в співіснування заради держави, влітає обов'язково, раніше це був Єрмак, тепер Діма Литвин, влітає з такими провокативними речами. Ну, у мене одне питання, він вважає, що українську конституцію можна не просто поставити на паузу, а ліквідувати? Ну, якщо так є, то в мене для нього погані новини. Скажи, будь ласка, вибач, а вона що, зараз заміна в колі улюблених, я не знаю, там, пристосуванців Зеленського, замість Єрмака зараз впливає Литвин? Ну, один із. Ти ж розумієш, Слава, що місце шамана порожнім не буває. Ну, хтось шаманить зараз, намагається шаманити навколо першої особи в інший спосіб. Тому я вважаю, тут якраз ці речі дуже вдало вони, ці люди маніпулюють Зеленським і його фобіями, і в даному разі якраз от виникають такі матеріали. Інша справа, що вони можуть писати все, що завгодно. Є одна річ – Конституція. Якщо закінчується гаряча фаза війни, треба за будь-яких обставин буде призначати вибори. Тому що наш рух до Європейського Союзу, який Зеленський сам підтримує повністю і говорить, принаймні, що він робить все для цього, він не сумісний з відсутністю виборів. І він не сумісний із забиванням всього, чого тільки можна, на верховенство права і демократію. Тому я до таких речей ставлюся достатньо зверхньо. І розуміючи, що це вже йдеться від того, що Фуше нинішнього часу розуміє, що йому хоч чимось треба бути корисним імператору, і тому в даному разі він його лякає черговими лякалками. Але у мене ж зараз одна єдина мета, щоб, як у всіх моїх колег, зробити все можливе для того, щоб Україна зараз підготувалася до найважчого етапу цієї війни, можливо, найважчого етапу, а всі ці камлання і політологічні історії, хай вони, хай чим би дитя не тішилося, звичайно, абсолютно не звертати увагу на це не варто, тому що це дійсно вкиди, які, я ж кажу, в вікно можливостей влетів товариш і почав гадити. І тому я абсолютно впевнений, що нам зараз більше треба думати про те, щоб нарешті державне управління перейшло до режиму адекватності замість режиму абсолютизму.
Ну, що я тобі можу сказати? Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти, але що я можу сказати про Та хоча Литвина? б облизнутися. Що я хочу сказати про Литвина? Я вже стільки бачив тих, хто вважав себе тримачами Бога за бороду, а потім дивився, як їх життя розчавлює. Одним більше, одним менше. Тут чітко треба розуміти, що так і буде. Більше того, головне не заважати долі, щоб вона це зробила. Вітання, Діма, вітання. До речі, ворожка Єрмака, вона ж Вероніка Феншуй Офіс у своєму телеграм-каналі прогнозує нові зливи у справи Міндіча цього тижня. При тому пояснює це тим, що так, це положення Меркурія таке. Ретроградний він трохи. Скажи, Напружені з Нептуном. Да. там, до речі, вона і про Нептун теж щось там написала. Але скажи, будь ласка, це така стратегія захисту, щоб вона вкинула ці тези, щоб там недовіру трохи. Ну, я взагалі не можу зрозуміти, що відбувається. Чи це нове пробиття дна, коли та людина, яка повинна давати покази про втручання в керування країною, Служби безпеки та правоохоронним органам, сьогодні щось таке пише. І, до речі, може вона повідомить ще й, хто такий Вова, для якого будують дім в династії поряд з Андрієм? Чи про це зірки та карти мовчать? Не знаєш просто, може... Я хочу Слава. що відбувається? Слава, я можу сказати абсолютно впевнено, що ця Вероніка Феншуй явно тут ворожила по зірках на погонах СБУ. І якщо вона знає таку інформацію, ну але якщо вона буде ворожити на питання, хто такий Вова із житлового кооперативу Династію, то зірки з погоні в СБУ можуть посипатися і прямо на голову і вдарити дуже боляче. І там вже буде недоворожіння. Тому все це, що відбувається, насправді, ну, це з розряду політичного інфотейменту. Тобто ми розважаємося тим, що вони пишуть. Вони дійсно зараз в паніці, тому що цій дамі, яку звати Вероніка, її повне ім'я Аннікевич Вероніка Федорівна. Народилася вона 26 червня 74 року у Казахстані, і її батько один із був очільників партії регіонів Генічеську в Криму, один із перших взяв російське громадянство, активний прибічник був анексії Крима в Росії, до Росії, приєднання незаконного, а сама ця Вероніка Феншуй, вона в 2015 році зафіксована в російських базах, перетинала адміністративний кордон з Автономною Республікою Крим і перебувала там більше тижня у окупованому Криму. Крім того, у неї є адреса російської електронної пошти, у неї є в контакті адреса діючий аккаунт, хоч він не наповнюється новою інформацією, але контакти з нього є, і реклама про її роботу, скажімо так, назвемо так, роботу, про її діяльність, так правильніше буде сказати, вона в російських мережах існує. Насправді, те, що вона це пише, до речі, пише це вона принципово все російською мовою досі, це свідчить про те, що вона розуміє, що до неї рано чи пізно будуть питання. І навіть якщо зірки з СБУ поки що їй не падають на голову, тому що, можливо, деяких із них вона погоджувала на призначення своїми, скажімо так, суперздібностями екстрасенса і астролога,
то потім, коли прийдуть нові люди в СБУ, вони не будуть дивитися на розташування зірок, а будуть дивитися на розташування фактів в її біографії і те, яким чином вона впливала на те, що відбувається у вищих ешелонах влади. А хочеш Тому заб'ємо вона зараз з тобою парі? вона, Хочеш вона заб'ємо з боїться, тобою парі? і тому вона пише про всі ці речі, прикриваючись черговою астрологічною херньою, перепрошую на слово. Володь, а хочеш, ми зараз з тобою спор отут публічно зробимо, що при зміні влади вона покине Україну. Ну, заб'ємо з тобою. Ну, я, чесно кажучи, і не буду цьому заперечувати. Так, можливо. Можливо, що вона поїде. Тому На і не Росію. тільки вона. І не На тільки Росію. вона. І Так, не я тільки вона. Ми коли І не тільки. дізнаємось, скільки людей в українській владі отримали нагороди російські, я думаю, що офігіють всі. А там перелік дуже цікавий. І це, до речі, теж окрема історія. Але от як запропонував, до речі, зараз Буданов, от я хочу його процитувати, бо він сьогодні декілька таких тез сказав, мені дуже сподобалось. Перше, президент Зеленський доручив якнайшвидше спробувати припинити цю війну. Бажано до зими. От, я не знаю, спробувати припинити. Війна, стій, раз-два. Фігня стій, раз-два. Ну, десь так. Але потім Буданов сказав дійсно правильну річ. Я вважаю, що він закликав українців припинити пошуки внутрішніх ворогів і зосередитись на спільній меті під час війни. Я вибачаюсь, а він не хоче порадити це Зеленському? Ну, справді. Не намагатися закрити нових там детективів НАБУ, як закрили Магомед Расулова і Гусарова, а займатися ворогами. От він каже, після війни будемо розбиратися, хто більше герой, хто менше, хто сволота, а хто охилян. Зараз треба зберегти саму державу. Я з ним погоджуюсь на 100%. Але скажи, будь ласка, а чому він звертається до українців, а не звертається до президента, як очільник його офісу, з тою ж самою рекомендацією? Там що, не в коня корм? Ну, я не знаю, чи він не звертається, може і звертається, проте кулуарно. Інша справа, що все ж таки, як я вже сказав, що наразі в Офісі президента сформувалася все ж таки група зовсім інша, тих, хто впливає найбільше на рішення президента. І Буданов, він на сьогоднішній день не повторює за впливовістю Єрмака. І мало того, всі ці заяви свідчать, що він хоче намагатися стати, принаймні подати себе як анти-Єрмак. Той навпаки налаштовував президента Зеленського на максимальний внутрішній конфлікт, а він навпаки налаштовує на максимальне внутрішнє єднання. От інша справа, що людей, які продовжують замість Єрмака налаштовувати Зеленського на внутрішній конфлікт, бо в них робота така, бо інакше просто Дімі Літвину не буде чим займатися і не буде чим заповнювати телеграм-канали через Петрова і інших всіх, хто займається цією чорнухою. А це означає, що певна кількість людей, вони втрачають свої величезні прибутки, які вони заробляли просто на брехні, на обгиджуванні політичних опонентів і на створенні атмосфери політичної ворожнечі всередині країни. Тому я думаю, що щоб не склалося хібного враження, що тут уже всі з усіма домовилися, тут є питання зараз, щоб вистояти в останні місяці, коли Росія дійсно за прогнозами може перед переходом до перемовин, реальних мирних перемовин, влаштувати тут пекло. І в такому випадку точно внутрішні чвари не потрібні. Але це для тих, хто розуміє, що потім, коли буде політичний процес, ми згадаємо абсолютно все. І я думаю, що ми, правда, маємо тут зробити його цивілізованим і європейським, якщо Україна хоче стати європейською країною і
і згадати це лише в риторичній площині. А те, що треба буде згадати правоохоронним органам, то вони мають бути займатися цим уже теж свого часу. Проте є ж люди, які в цьому зовсім не зацікавлені, тому що вони, я ж кажу, вони втрачають свій вплив, доступ до ресурсів, які вони мали для того, щоб, скажімо так, виливати тонни помиїв на політичних опонентів за гроші Міндіча і інших фігурантів цих кримінальних справ. І вони досі намагаються все це зберегти. Яка концепція переможе, грубо кажучи, партія внутрішнього миру чи партія внутрішньої війни? Тут поки що у Зеленського поки що сказати дуже важко. Європейська солідарність як партія, ми завжди оборонялися в цій внутрішній війні, але багато разів казали, що Україні потрібна коаліція національної єдності для того, щоб ефективно протистояти ворогу, а потім уже політичний процес будемо робити тоді, коли ми зможемо добитися сталого миру або принаймні тривалого припинення вогню, як це було після 2014 року. Тому ми залишаємося на своїй позиції, і якщо дійсно хтось із навколо Зеленського нарешті усвідомив, що це треба робити, то ми можемо це тільки вітати. Інша справа, чи вдасться Буданову зробити так, щоб ті, хто прагне залишатися на вухах президента і на грошах для брудних справ, вони будуть діяти так само, і чи вони не переможуть.